Українська Бельгія – так називали Придніпровсько-Донецький регіон понад століття тому. Левова частка інвестицій в Україну прямувала саме з королівства на березі Північного моря. Це підтверджують близько 250 історичних документів та світлин того періоду, які представили на виставці у Києві. Історики кажуть, ці свідчення руйнують міф про радянську індустріалізацію Сходу України. Не рекомендувалося дослідувати в совєтське время. Не рекомендувалося в радянські часи досліджувати цю тему для того, щоб поставити акценти іншої індустріалізації, як першої індустріалізації. 100 років тому в Брюсселі, Лондоні, Парижі, Берліні достатньо було до слова «акція» додати слово «Донбас», Єкатеринослав, Дніпровський. Виникав ажіотаж на біржах, і акції розкуповувалися миттєво. Крім заводів та шахт, на світлинах храми, театри, парки і бібліотеки. Їх побудували за кошти, що заробили європейські підприємства. Коли перші інвестиції прийшли сюди, а це були французькі та англійські інвестиції, і познайомилися з нашим краєм, люди, які жили в Європі, масово вирушали сюди. Із 1890 року до 1900 року, до початку економічної кризи, це був період найбільшого розквіту нашої території. Дослідники обіцяють, вже скоро представлять документи, що підтверджують інвестпривабливість України минулого для підприємств з інших країн. Артем Хоменко, Євген Савицький, UATV.